Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Сьогодні ми з вами поговоримо про відомого українського воєначальника часів перших визвольних змагань, полковника Петра Болбочана. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк і обов'язково напишіть коментар. Бо якщо це відео набере 50 лайків, я зроблю відео про генерала армії УНР та Галицької армії Олександра Грекова. Петро Федорович Болбочан народився в селі Ярівка неподалік Хотина 17 жовтня 1883 року в родині молдовського православного священника. Закінчив Кишинівську духовну семінарію, але стати священником не забажав. У 1905 році, під час російсько-японської війни, Петро Болбочан добровільно вступив в російську імператорську армію і в 1909 році закінчив Чугуївське піхотне училище та отримав звання підпоручика. Під час навчання в училищі Болбочан займався українською агітацією і за це отримав усну догану від начальника училища. Під час Першої світової війни Болбочан був ад'ютантом 38-го Тобольського піхотного полку, а потім командиром роти. Брав участь у Галицькій битві та Народській операції. В боях на озері Нароч був тяжко контужений. Дослужився до звання капітана. Був нагороджений 4 бойовими орденами. У 1917 році Болбочан взяв активну участь в українізації частин колишньої російської імператорської армії і на Південно-Західному фронті сформував та очолив перший український республіканський піхотний полк, який, однак, був роззброєний більшовиками. Болбочан із частиною своїх бійців прорвався до Києва, де зі своїх вояків сформував республіканський курінь і на чолі цього куреня брав участь у придушенні більшовицького заколоту на заводі «Арсенал». У лютому 1918 року Болбочан очолив другий запорізький піший курінь і на чолі цього куреня брав участь у визволенні України від більшовиків. Пізніше курінь був розгорнутий до полку, і Болбочан залишився командиром цього військового з'єднання. У квітні 1918 року керівництво УНР вирішило, випереджаючи німців, встановити український контроль над Кримом і, головне, прибрати до українських рук Чорноморський флот. Для здійснення цих намірів була створена спеціальна кримська група у складі 2-го Запорізького піхотного і 1-го кінного імені Костя Гордієнка полків, інженерного куреня, кінно-гарматного та автопанцирного дивізіонів і 2 бронепоїздів. Командувачем кримської групи був призначений Петро Болбочан. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про біографію Болбочана, тому про його кримську операцію я буду говорити коротко. Похід Болбочана на Крим почався у Харкові 13 квітня 1918 року, а вже наступного дня війська Болбочана зайняли Олександрівськ, нині це Запоріжжя. Потім Болбочан розбив більшовиків в районі Мелітополя і через Сиваш прорвався в Крим і зайняв Джанкой, Сімферополь і Бахчисарай. Величезну допомогу військам Болбочана надали кримські татари, які підняли повстання проти більшовиків. Однак, після захоплення Сімферополя і Бахчисарая, успішний похід Болбочана завершився через те, що одночасно із Болбочаном у Крим вступили німецькі війська. Німці не хотіли, щоб Крим опинився в українських руках. Причому Українська Народна Республіка сама під час мирних переговорів у Бресті відмовилася від включення Криму в склад України, аргументуючи це тим, що Крим має бути під владою кримських татар. Тому німці висунули Болбочану ультиматум – залишити Крим, інакше проти його групи буде застосована сила. 27 квітня військовий міністр УНР Жуківський, щоб уникнути подальшого загострення конфлікту з німцями, наказав Болбочану залишити Крим. За часів гетьмана Павла Скоропадського Болбочан служив у гетьманській армії та отримав звання полковника, брав участь в обороні східних кордонів України від більшовиків. Після того, як восени 1918 року гетьман Павло Скоропадський видав універсал про те, що Україна в майбутньому увійде в склад небільшовицької федеративної Росії, Болбочан втратив довіру до гетьмана і в листопаді того ж року підтримав антигетьманське повстання і продовжив службу в армії УНР. У грудні 1918 року Болбочан очолив Лівобережний фронт армії УНР і на чолі цього фронту протистояв більшовикам. Однак Болбочан не мав достатньої військової підготовки
для командування таким великим угрупуванням військ. Болбочан втратив управління військами і не зміг зберегти дисципліну серед своїх вояків. Болбочан наказав без бою залишити все лівобережжя і відступити на правий берег Дніпра. За цю невдачу, за наказом тодішнього голови директорії УНР Винниченка, Болбочан був знятий з посади і заарештований. Після того, як директорію УНР очолив Симон Петлюра, Болбочан був звільнений з-під варти. Однак Петлюра не довіряв Болбочану і тому не дав йому жодного призначення. Болбочан виїхав у Тернопіль, який контролювала Галицька армія. Болбочан став жертвою політичних інтриг. Оточення диктатора Зунер Петрушевича, а також правоконсервативні політики із Надніпрянщини вирішили використати Болбочана, щоб усунути Петлюру від керівництва державою. Близький до антипетлюрівської опозиції державний інспектор полковник Микола Гавришко видав наказ про призначення Болбочана командиром Запорозького корпусу, причому що корпусом в цей час уже командував полковник Сальський. Болбочан спершу не хотів очолювати корпус і вважав цю затію протизаконною, але потім погодився, і це рішення стало для нього фатальним. 10 червня 1919 року він був заарештований за спробу державного перевороту і відданий під трибунал. Петлюра для того, щоб придушити будь-яку опозицію, вирішив показово стратити Болбочана і таким чином залякати незгодних. 12 червня 1919 року Болбочана розстріляв Микола Чеботарів, майбутній керівник контррозвідки УНР і начальник охорони Симона Петлюри. Петро Болбочан був непоганим командиром полку і дивізії, але командувати більшими військовими з'єднаннями йому бракувало знань і досвіду. Він був рішучим командиром, але став жертвою політичних інтриг. На мою думку, Болбочан став дуже популярним в сучасній Україні не через свої військові таланти, а саме завдяки походу на Крим у 1918 році. І саме завдяки цьому він і став дуже медійно розкрученим та популярним. А що ви, дорогі друзі, думаєте про полковника Петра Болбочана? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!